Доброго дня, шановні гості, друзі, колеги. Рада вас вітати на 12-тих всеукраїнських читаннях з гуманної педагогіки. Вони на цього року особливі. Програми прописано 12-ті, але насправді вони наші ювілейні. 10 років приймає нас Національний університет, педагогічний університет Драгоманова. Давайте ми подякуємо адміністрації цього закладу, господарям, за те, що вони нас завжди щиро, тепло приймають у цій учасній залі. На одному із зібрань минулому році міністр освіти Лілія Гриневич сказала дуже такі цікаві влучні слова. Знання минущі, а цінності вічні. За довгий час свого існування українським народом були сформовані саме родинні цінності, якими поза всяким сумнівом можна гордитися, і які прозаїчно-академічно звучать так. Подружжя – вірність, піклування батьків про дітей, піклування дітей про батьків і старших у сім'ї, пошана до предків, догляд за їхніми могилами, взаємна любов і повага між батьками, залада та довір'я між членами сім'ї, відповідальність кожного за інших членів сім'ї, здоровий спосіб життя, дотримання прадавних народних звичаїв, охорона наших традицій, гостинність, багатодітність і ще багато всього іншого. Завдяки такому українському менталітету завжди наш народ виживав. Так давайте будемо пошановувати, відновлювати, утверджувати наші родинні цінності. Збережемо сім'ю, збережемо весь український народ. Наша асоціація та і вся педагогічна родина понесла невимовно тяжку втрату. 22 серпня 2017 року після тяжкої хвороби пішла з життя Людмила Михайлівна Кірдищева, викладач-методист, відмінник освіти України, директор